Шановні народні депутати, ми зараз тут не жартуємо. Ми зараз обговорюємо серйозний закон. І не треба бігати по залу. Якщо ви думаєте про людей, то сядьте і думайте. А тепер про пенсії. Арсеній Петрович, зараз вижити в країні за 30 доларів нереально. Якщо ви не вірите, то попробуйте хоч раз це зробити. І я пам'ятаю, я колись бабцею дивився телебачення в попередній Верховній Раді. І ви кричали на оцих, що не можна підвищувати пенсійний вік. І тепер підвищуєте? Ви що, йдете по їхніх кроках? Тому я звертаюся до всіх нормальних, свідомих людей. Не підтримувати цей законопроект раз. Не треба там плескати. Я вам ще раз кажу, нам потрібно сісти і реформувати. Пенсійну реформу нормально. Люди на вулиці живуть. І вони зараз бідують. І ви маєте це зрозуміти, а не ходити тут по залу, тріпатись, свої питання вирішувати.